Всім привіт! З вами I Love Create School, мене звуть Білик Оля, і в цьому відеоуроці ми будемо в'язати ось таку панаму з довгими полями, візерунком бабусин квадрат, зазвичай це в'яжеться, але ми будемо в'язати у формі круга, кола. Покажу вам, як формувати розмір для такої панами, тому що тут все залежить від денця. І будемо в'язати двома кольорами. Цю я також в'язала з рафійки Шикімікі. Бачите, вона товстенька, вона гарно тримає форму. І в цій панамі поля я навіть не укріплювала, як зазвичай я це роблю, китовим вусом або регіліном. Тому що тут принцип в тому, щоб поля були м'якими, їх можна було загортати наверх, також їх можна зробити більш широкими, щоб вони були хвилястими. Для цієї панами нам знадобиться два кольори. Якщо одним кольором ви будете в'язати, вам вистачить одного мотка рафійки Шикімікі. Якщо двома кольорами, у вас піде по пів моточка. Також нам потрібен гачок 4 мм, бо рафійка товстенька, третім гачком або 3,5 вам буде незручно. Цю панаму я в'язала на розмір 57 сантиметрів. І у мене тут коло складається з 10 стовпчиків з накидом, з яких я потім вив'язала 5 таких ніби квіточок. Так, тут в третьому ряді я подвоюю, бачите, кількість цих рапортів. Да? В наступному я їх ще подвоюю. І в ряді переході з денця на стінки тулії я роблю всього лише 3 прибавки. Тобто тут я вже в'яжу все по одному рапорту, не подвоюючи, і в 3 місцях, бачите, раз, два, і ось тут десь ось він третій раз. Я ще трошечки збільшую для того, щоб поля були нормального розміру. Якщо у вас менший розмір, наприклад, 55 см, то ви можете цей ряд вже не збільшувати. Тобто не робити ось цю подвійну квіточку, просто в'язати одним рапортом з 3 стовпчиків з накидом. А в цьому відео я зв'яжу ще більший розмір. Я зв'яжу на 12 стовпчиків коло, щоб у мене було 6 пелюсточок. І в останньому ряді я також не буду подвоювати вже. І тут у мене вийшло 23 рапорти, а в варіанті, яким я буду на відео в'язати, буде 24. Коли я вив'яжу денце при переході на поля, я все помірюю сантиметром, щоб ми з вами звірилися по щільності в'язання. Я починаю з солом'яного кольору рафійки, тобто серединка у мене буде солом'яною. Ви можете робити, як вам зручніше, як вам більше подобається. Так, цю панаму я прибираю. Розмотуємо ниточку, беремо гачок і робимо першу петлю. Дивіться, в цьому варіанті я не роблю кільце амігурумі, тому що ця рафійка погано ковзає, вона така матова, паперова. І якщо я буду затягувати кільце амігурумі, вона може порватися. Тому я просто покажу вам інший варіант, як робити коло без кільця амігурумі. Так, короткий кінець рафіки ми тримаємо попереду, довгий позаду. Ось так перекручуємо їх між собою, накидаємо на гачок і проводимо в петлю на гачку. Підтягуємо петельку і формується у нас вузлик. Підтягуємо добре петлю
на гачку, ось так. І набираємо щільно 4 повітряні петлі. 1, 2, 3, 4. І в першу повітряну петлю ми в'яжемо 11 стовпчиків з накидом. 12-й стовпчик – це ось ці 3 повітряні петлі. Робимо накид на гачок, вводимо гачок в першу петлю, витягуємо робочу ниточку, пров'язуємо 2 петлі на гачку, пров'язуємо 2 петлі на гачку. Знову накид, вводимо гачок в першу петлю, в те саме місце, витягуємо робочу ниточку, пров'язуємо 2 петлі, 2 петлі. Накид, вводимо гачок, витягуємо робочу ниточку і пров'язуємо по 2 петлі. Це ми вже зв'язали, якщо рахувати з першими 3 повітряними петлями, 4 стовпчика. Всього нам треба зв'язати їх 12. 5-й стовпчик, 6-й, 7-й, 8-й, 9-й, 10-й, 11-й, 12-й. Все, перший рядочок наш готовий. Тепер ми витягуємо гачок з петлі, вводимо цю ось сюди, в третю повітряну петлю, перетягуємо сюди петлю з гачка, так. Тепер вводимо гачок знову сюди ж, захватуємо робочу ниточку і пров'язуємо 2 петлі на гачку і 1. Це ми зробили перехід на наступний ряд. В цьому ряді нам треба зв'язати 6 рапортів по 3 стовпчика з накидом з однією основою. Перший ми зробили, і сюди ж в'яжемо другий. І сюди ж в'яжемо 3. Робимо повітряну петлю. Далі відступаємо 1 петлю. Так, 2, 3, 4, 5, 6. 2, 3, 4, 5, 6. Ось сюди будемо в'язати другий стовпчик, тому що ось цю петлю ми відступили. Нам в цьому ряді треба зв'язати 6 таких рапортів, оскільки у нас 12 стовпчиків, тобто нам треба вводити гачок через 1 петлю. Робимо накид і в'яжемо в цю петлю 3 стовпчика з накидом. 1, 2, 3. Повітряна петля, обов'язково не забувайте. І в наступну петлю в'яжемо знову 3 стовпчика з накидом. Повітряна петля. І через 1 стовпчик знову в'яжемо 3 стовпчика з накидом. Повітряна петля, 3 стовпчика з накидом. Повітряна петля, 3 стовпчика з накидом. І повітряна петля. Цей ряд готовий. Дівчат, ще хотіла вам сказати, що
в цій панамі у мене йде перехід кольору через кожні 2 ряди. А можна робити перехід кольору через кожний 1 ряд. Тобто, як вам більше подобається, так ви можете в'язати. Бачите, теж дуже прикольно виглядає, коли в кожному ряді різний колір. І зараз ми будемо, якщо ви в кожному ряді хочете робити перехід, то треба вам буде цей другий ряд вже новим кольором пров'язати. А якщо через кожні 2 ряди, як я це роблю, то зараз ми будемо вводити новий колір. Також, значить, ви можете або кожні 2 ряди обрізати ниточку і починати з новою, або у вас буде всередині, бачите, ось так. Тобто, ззовні воно не видно, бачите? А всередині ось така йде смужечка. Якщо ви обрізаєте ниточку, тоді ми чіпляємо зараз за ось цю першу петлю гачок, обрізаєте ниточку і вводите нову. Якщо ви не обрізаєте ниточку, то слідуємо за мною. Дивіться, що ми робимо. Беремо нову ниточку. Ось тут я чіпляю гачок за першу петлю і роблю з'єднувальний стовпчик. Тепер я беру нову ниточку, ось так перетягую сюди в петлю її. Так, і ось сюди, праворуч від гачка, я роблю фальш-стовпчик з накидом. Перший. Дивіться, ввожу гачок праворуч з новою ниточкою, хвостики тримаю. Витягую робочу ниточку і пров'язую 2 петлі, 1 петлю. Бачите? Ще раз сюди ж ввожу, вже роблю другий стовпчик. І ще раз ввожу, роблю 3 стовпчик. Роблю повітряну петлю. Так. У нас в кожній арці буде по 2 таких рапорти з 3 стовпчиків. Але тут ми почали з одного, другий ми дов'яжемо в кінці ряду. В цю арку ми вже будемо в'язати зараз 2 таких рапорти. Вводимо гачок прямо в арку і в'яжемо стовпчик з накидом. Перший, другий, третій. Повітряна петля і в цю ж арку другий рапорт. Перший стовпчик, другий, третій. Повітряна петля, наступну арку так само. Перший, другий, третій. Повітряна петля, перший, другий, третій. Повітряна петля, три стовпчики, повітряна петля і сюди ж 3 стовпчики, повітряна петля, 3 стовпчики, повітряна петля, 3 стовпчики. Повітряна петля, 3 стовпчики,
повітряна петля. Бачите, у нас виходить такий шестикутничок. 2, 3. Повітряна петля. І дов'язуємо другий рапорт до цієї секції. 1, 2, 3. І повітряна петля. В кінці не забуваємо. І чіпляємо за ось цей перший фальш-стовпчик, робимо з'єднувальний стовпчик, перехід на наступний рядочок. Тепер нам треба знову подвоїти кількість цих рапортів з двох секцій оцих по 3 стовпчика з накидом. Так. Знову праворуч від гачка вводимо гачок в арку, робимо фальш-стовпчик, перехід на, який це вже 4-й ряд, і в'яжемо ще 2 стовпчика з накидом. 2. Дівчатка, і ось цю ниточку, ось цю наш солом'яний колір нам треба перевести. Дивіться, зараз я вам покажу. Коли ми робимо ось цей з'єднувальний стовпчик, якщо буде виходити, не забувайте, бо я теж іноді забувала. Дивіться. Я її отак чіпляю за основну ниточку і роблю з'єднувальний стовпчик. Ось так. Просто, щоб вона піднялася, бачите, вище тут. І була якби вже прикріплена до в'язання. Все. І далі в'яжемо цей ряд. Прикріпили і робимо фальш-стовпчик з накидом, ще 2 стовпчика з накидом. Так. Тут вже ми не робимо повітряну петлю між оцими подвійними нашими рапортиками. Да? Тобто ось тут ми вже не робимо повітряну петлю. Зараз ми одразу починаємо в'язати другу квіточку оцю. Ось в цю арку. В'яжемо 3 стовпчики. Тепер повітряна петля і 3 стовпчики сюди ж. Так. Далі в'яжемо в цю арку, а повітряну петлю тут не робимо. Три стовпчики, повітряна петля і 3 стовпчики. Не робимо повітряну петлю і далі в'яжемо знову квіточку цю з 2 пелюсточок, да, ніби 3 стовпчики, повітряна петля, 3 стовпчики. Не робимо повітряну петлю і в'яжемо в цю арку. Два, 3, повітряна петля і сюди ж 3.
І так ми в'яжемо до кінця ряду. В кінці ряду ми дов'язуємо ось тут другу пелюсточку до цієї квітки. Ми дійшли до кінця 4-го ряду. Тут ми дов'язуємо до цієї частинки другу пелюсточку. 1, 2, 3. У нас, бачите, трошки фолдить, тобто забагато тут прибавочок. Ми одразу зробили всі прибавки, і далі я їх вже робити не буду. Денце ще буде розходитися в сторони, тому зараз я поки що не вимірюю. Ні, зараз ми з вами виміряємо все-таки діаметр, щоб звіритись по розмірам. Можна відпарити, якщо у вас воно сильно хвилястим іде колом, відпарити і поміряти, а скільки тут діаметр. Для того, щоб ви орієнтувалися, треба вам далі буде робити ще прибавки, чи не треба. Так, у мене вийшло 13 сантиметрів. На 57 розмір це десь 16,5-17 сантиметрів у нас має бути діаметр. Далі в'яжемо ряд без прибавочок і дивимося, якщо треба буде, то зробимо ще прибавки. Бо я бачу, що у мене залежно від кольору рафії різний діаметр виходить. Бо тут, наприклад, 4 ряди у мене було. Ну теж 13 сантиметрів, так. В принципі, однаково. Мені воно здається трошки меншеньким. Може, за рахунок кольору. Так, дов'язуємо цю квіточку, робимо повітряну петлю, вводимо сюди гачок, захватуємо робочу ниточку, пров'язуємо, робимо з'єднувальний стовпчик і замінюємо колір. Новий колір вже чіпляємо на гачок і робимо фальш, стовпчик з накидом, перехід на 5-й ряд. І сюди ж в'яжемо ще 2 стовпчика з накидом. Ось так. Цей колір я відставляю і в'яжу солом'яним кольором. В цьому ряді я в'яжу по одному рапорту в кожну арку. Бачите? Я вже не роблю по таку от квіточку, я роблю все по одному рапорту. І не роблю я вже стовпчик цих повітряних петель між 3 стовпчиками. По кількості ось цих рапортів у нас в 4-му ряді 12 таких квіточок по 2 рапорти. Значить, у нас 24 ось таких рапортів з 3 стовпчиків з накидом. Бачите, сюди зв'язала, далі ось сюди. І так до кінця ряду. І до кінця ряду в'яжемо, бачите, по одному рапорту в кожну арку.
Дов'язали цей рядочок, перераховуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 20, 1, 2, 3, 4. 24 у нас рапорти. Так, і тепер ми переходимо на який шостий це, да, ряд. Перехід на шостий ряд робимо так само. Нам треба змінити, нам не треба ще змінювати колір, нам треба закріпити цю ниточку. Тобто ми їх так ось так перекручуємо, бачите? І робимо з'єднувальний стовпчик. Ось так. Витягнула трошечки петлю і роблю фальш стовпчик шостого ряду. І в шостому ряді так само ми в'яжемо 24 рапорти, нічого не змінюючи. І далі вже поміряємо діаметр. Дов'язали шостий ряд, і я хочу відпарити вже ДНС. Бачите, воно вже починається закручуватися на стінки тулі. І також я хочу заховати хвостики, щоб потім, уже, коли ми почали в'язати стінки тулі, до цього не повертатися. Ось так я хвостик проводжу між стовпчиків. Хочу його зафіксувати також вузликом, якщо вистачить довжини. Так. І залишок також проводжу крізь стовпчики. Ось так. І ось цей центральний хвостик так само проводжу крізь стовпчики. Воно не розв'яжеться, але, бо тут у нас не кільце амігурумі, а вузлик на початку. Так, і тепер відпаримо панаму і звіримо діаметр і будемо вже в'язати поля стінки тулії. Нам треба пров'язати, якщо не рахуючи ось цих 6 перших рядів, то ще нам треба буде зв'язати 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 рядочків. Так, діаметр кола в мене з 6 рядочків вийшов 17 сантиметрів. Але це воно вже трошечки, бачите, загинається на поля. Можна також поміряти ось так окружність по колу. Дивіться, 17 сантиметрів помножити на 3,14. 21, 32. Це виходить у нас 54 сантиметри. Але цей візерунок дуже тягнучий. Тобто, якщо 54 сантиметра і він тягнеться, то спокійно на 57 десь він буде у вас по розміру. Я продовжую в'язати по 24 стовпчика. Ви дивіться, якщо вам мало, але я все-таки рекомендую пров'язати трошечки так рядочка 3-4 стінок тулії і потім подивитися, чи дійсно воно мало або багато. Ну, якщо багато, то, звісно, ми зменшуємо кількість рапортів. Наприклад,
ви можете зменшити в цьому ряді, да? Не в кожній зробити по 2 рапорти квіточку, галочку цю, а через одну, наприклад, і в наступному ряді ще зробити, наприклад, через 2 цю галочку. Так? Або, ну, тобто цей візерунок, його дуже легко змінити під свій розмір, тому що тут оці от галочки, їх можна збільшувати, зменшувати, тобто взагалі не питання там, ну, не 24 зробити, а 22, 21 петлю. Так, ми переходимо на новий колір. Знову робимо з'єднувальний стовпчик. Так, робимо з'єднувальний стовпчик. Робимо перехід кольору і робимо фальш-стовпчик з накидом, перехід на наступний ряд. Ось так. І в'яжемо стінки тулії. Дивіться, в цій панамі у мене, от якщо її ось так скласти, по глибині у мене вийшло рядів тулії, ось так, на 17,5 см. Оце вже перший ряд іде полів. На 17,5 см. Це у мене глибина голови. Якщо міряти від краєчка вуха до краєчка вуха, у мене десь 31 см глибина. І це у мене вийшло всього, да, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 рядів від самого верху до початку полів. Якщо міряти глибину, ну, мабуть, воно ж так само буде правильно, якщо міряти глибину ось так повністю через центр, всередині, бачите, ось так. Ну правильно, да, 17 сантиметрів, це вийшло, скільки, 34, але я не люблю, щоб панама була повністю, ну, так, в обліпочку до голови зверху. Мені це не подобається, воно не красиво виглядає. Я їх завжди роблю трошечки вищими за голову і не натягаю до самого кінця. Так, в'яжемо, дівчатка, стінки тулії, не забуваємо кожні 2 ряди змінювати колір. І зустрічаємося з вами вже на полях. Так, дівчатка, я пров'язала тулію. Значить, в цьому капелюсі у мене тулія 17,5, майже 18 см до початку полів. В цьому капелюсі він вийшов менше за розміром, я більше затягувала стовпчики, і він вийшов на розмір 55 см у мене. Можна його, звісно, розтягнути, але хай буде таким. І в мене тут 16 висота тулії, не роблю її на ряд більше, тому що якщо менше розмір самої тулії, значить буде менше голова, щоб вона не була за високою. І ще раз рахуємо кількість рядів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Ну і тут, може, чорний колір рафійки, вона більш товстенька і крафтова, ніж ось ця блакитна і солом'яна. Тому вийшов трошечки менший розмір. З приводу полів, дивіться, в цьому капелюсі я в'яжу поля подовженими стовпчиками з накидом. Зараз я вам розкажу, як їх зробити. Якщо ви хочете
у вигляді панамки цей капелюх, так, щоб, наприклад, загортати ось так наверх. Вам не треба, щоб поля сильно розходилися в сторони. Вам треба, щоб вони ось таким от нахилом йшли вниз. Ви можете робити поля будь-якої довжини. Я зробила їх подовженими. Якщо вам не подобається, ви можете зупинитись ось тут. Отак от приблизно виглядає, скільки тут, раз, два, три, 4 ряди. Це довжина стандартної панами, я ще на 2 ряди подовжила. Якщо ви хочете, щоб поля були довгими і трохи хвилястими, ви тоді не зможете їх завертати. Ну, як зможете, але воно буде сильно терчати в сторони. Але воно буде, ну, таким прикольно хвилястим, що теж зараз дуже модно. Тоді ви між оцими рапортами будете робити, починаючи з 2-го ряду полів, повітряні петлі. Вони будуть розширювати поля трошечки. Я їх тут не робила, ці повітряні петлі, і тому у мене поля так от нахилом і пішли вниз. Починаємо в'язати поля. Я вже перейшла на 14-й ряд. І дивіться, тут робимо фальш-стовпчик і роблю ще одну повітряну петлю. Бачите, і показую вам, як робити подовжений стовпчик. Робимо накид на гачок, проводимо гачок в арку і пров'язуємо спочатку повітряну петлю, потім 2 стовпчики, 2 петлі і потім 2 петлі. Бачите? Накид, вводимо гачок, пров'язуємо спочатку 1 петлю, потім 2 і 2. Да, і виходить у нас як стовпчик з накидом, тільки довший, схожий на стовпчик з 2 накидами. Так. Марсик. Марсик. І в рапорті ми вже робимо по 4 таких стовпчика, не по 3, як це було в тулії. Так. Далі в цьому ряді я роблю ще без повітряних петель. Переходимо в 2-гу арку і в'яжемо так само подовжений стовпчик з накидом. Тобто робимо в ньому 3 пров'язи. 1 такий стовпчик робимо, 2-й, 3-й і 4-й. І так до кінця ряду. 2-й, 3-й, 4-й. Дійшли до кінця ряду, це наш 14-й ряд або перший ряд полів. І переходимо на новий колір. І одразу починаємо в'язати 2-й ряд полів. Робимо з'єднувальний стовпчик, далі я роблю повітряну петлю іншим кольором і роблю фальш стовпчик. 2 петлі пров'язуємо, 1 і ще раз 1. Так, і в цьому ряді я буду в'язати по 4 подовжених стовпчика і повітряна петля між ними. Це я хочу трошечки розширити поля. Знову так само в'яжемо 2 подовжені стовпчики, 3 по 4, 4 і повітряна петля. І так до кінця ряду. 1, 2, 3, 4 і повітряна петля. 16-й ряд ми так само в'яжемо по 4
подовжених стовпчика, між якими буде одна повітряна петля. Так само, як і 15-й ряд. І при переході не забувайте, що ми з вами фіксуємо ось цю ниточку другого кольору, який у вас є, для того, щоб воно потім красиво було в готовому капелюсі. 4 стовпчика, бачите, і повітряна петля. Так само. Переходимо на 17-й ряд, змінюємо колір. Так, робимо з'єднувальний стовпчик блакитним, повітряну петлю солом'яним, і в цьому ряді ми будемо в'язати не по 4 подовжених стовпчика, а по 5, але між ними ми не будемо робити повітряну петлю. В'яжемо перший фальш стовпчик, другий, третій, четвертий і 5-й. Повітряну петлю не робимо і в'яжемо так до кінця ряду. В рапорті по 5 подовжених стовпчиків. 2, 3, 4, 5. Переходимо на 18-й ряд. Солом'яним кольором будемо його в'язати. І фіксуємо тут блакитну ниточку. Так, і в цьому ряді ми в'яжемо по 5 подовжених стовпчиків, і між ними повітряна петля. 2, 3, 4, 5 і повітряна петля. І так до кінця ряду. Дов'язуємо цей ряд, і тут уже можна обрізати ниточку, тому що нам залишився один ряд блакитною рафійкою. Робимо повітряну петлю. Так. Обрізаємо ниточку. Я її можу просто обрізати, обірвати. Ось так. І робимо фальш стовпчик, бачите, за ось цю косичку, яка у нас іде в рапорті на початку ряда. Ось так на себе витягуємо гачок, чіпляємо робочу ниточку і підтягуємо її. І тепер повертаємо її в ось цю повітряну петлю. Ось так. І проводимо її між стовпчиками позаду. Можна тут зав'язати вузлик. Ось так. І хвостик заховати між стовпчиками. Взяти менший гачок і заховати. Так, і в цьому останньому ряді нам треба зв'язати рапорти по 6 подовжених стовпчиків. 6 подовжених стовпчиків, між якими ми не будемо в'язати повітряну петлю. Так, робимо накид ось так на гачок.
Ось так його чіпляємо сюди в арку, витягуємо, пров'язуємо 2 петлі, одну і одну. І в'яжемо по 6 подовжених стовпчиків в рапорті. Перший зв'язали, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. І одразу починаємо в'язати наступну ось цю квіточку, да, в наступну арку. 6 стовпчиків подовжених з накидом. 3, 4, 5, 6. І так до кінця ряду. Дов'язали останній 19-й ряд. Обрізаємо ниточку, витягуємо її так само, як ми закінчували з солом'яним кольором. Робимо фальш-петлю, ховаємо хвостик. Я вже взяла менший за розміром гачок, щоб зручно було заховати хвостик між петлями. Тут я роблю вузлик. І далі протягую хвостик між стовпчиками, і можна клеєм олівцем його ось так от обрізати. Намастити клеєм олівцем, щоб хвостик потім не витягнувся в процесі носіння капелюха. І ось так притягуємо. Все. Те саме я зараз зроблю з цим кольором. І можна відпарювати нашу панаму або капелюх, як, дивлячись, якого розміру у вас поля. Зараз я вам поміряю, скільки сантиметрів у мене вийшли поля. Так. Дивіться, тут у мене вийшли поля. Десять сантиметрів. Тут у мене вийшли поля. Мабуть, так само, я так думаю. Ну, 10-11 сантиметрів. Трошечки різна по щільності рафійка в цих кольорах. Ну що, дівчатка, наші панами готові. Я впевнена, що ваші панами вийшли навіть краще за мої. Обов'язково діліться фотографіями, відмічайте мій інстаграм-аккаунт I Love Create School. Буду дуже вдячна вам за відміточки в сторіс або в дописах, де вам зручніше. І до нових зустрічей!